Всім добрий день. У цьому відео поговоримо про чисельний розв'язок диференціальних рівнянь. Вони виникають тоді, коли розглядається динамічна система, яка описує зміну стану об'єкту в часі, в просторі, тобто описує процеси, які супроводжують зміну цього стану. Це не теоретично, не чисто теоретична задача, тому що багато задач техніки, природознавства і навіть медицини зводяться математично до відшукання розв'язку певного диференціального рівняння. Для прикладу я взяла ті, які цікаво виглядають, наприклад, вимушені коливання пружинного маятника або гармонічні коливання. Є різні види диференціальних рівнянь. Звичайні диференціальні рівняння – це ті, куди входить незалежна змінна, функція Y, яку ми шукаємо, та її похідні. Порядок цього рівняння – це порядок найвищої похідної. Як ви пам'ятаєте, загальне рішення містить n довільних констант. Є ще диференціальні рівняння в частинних похідних. Тут у нас функція від кількох незалежних змінних, функція z, і в рівняння входять часткові похідні. У цьому відео ми розглянемо тільки звичайні диференціальні рівняння. Проінтегрувати таке рівняння у скінченному вигляді вдається досить рідко, як ви знаєте, або це можливо, але складно. Або ми отримаємо вираз, до якого шукана функція входить неявно і використовувати його незручно. Тому і важливі чисельні методи, які дають наближений розв'язок диференціального рівняння. Якщо ми знаємо, що якщо є початкова умова або початкові умови, в залежності від того, якого порядку похідні входять у рівняння, то тоді ми отримаємо задачу, яка називається задачею Каші. На практиці застосовують наближене інтегрування диференціальних рівнянь, і побудова чисельних алгоритмів спирається на дискретизацію завдання. Це коли в нас неперервна величина, оце у нас перша похідна, замінюється на дискретну величину. Почнемо ми з наближених методів розв'язання задачі Каше за звичайних диференціальних рівнянь першого порядку, тобто коли входить перша похідна. Розв'язок шукають на відрізку x0, xn, де в точці x0 є задана початкова умова. І так, на цей відрізок ми розбиваємо на n рівних відрізків точками x0, x1 і так далі. Крок розбиття H називається кроком інтегрування диференціального рівняння. Розв'язати задачу чисельно означає, що для множини точок x0, x1 і так далі знайти значення y, відповідні значення y і, тобто отримати нашу шукану функцію y у вигляді табличному, таблицю наближених значень функції y від x задачі Каші. Точки X, I, в яких ми шукаємо значення Y, I, називаються також вузлами розрахункової сітки. Якщо ми візьмемо частковий відрізок X, I, X, I плюс 1 і на ньому проінтегруємо це рівняння, і також похідну замінимо на дискретну величину, то ми отримаємо формулу для подальших розрахунків, на якій і будуються наші чисельні методи. Перепишемо її так, щоб зліва було значення Y у наступній точці, а справа у попередній точці. І справа в нас є інтеграл. І в залежності від того, які формули ми будемо застосовувати для визначення цього інтегралу, у нас будуть різні методи. Формули ми будемо застосовувати квадратурні.
і будемо отримувати методи різного порядку точності. Квадратурні формули ми з вами розглядали, коли розглядали чисельне інтегрування функцій. Я посилання залишу у описі до цього відео. Почнемо ми з методу Ейлера. Він найбільш простий, ну і найменш точний. І так, наша формула, інтеграл, до нього ми застосовуємо формулу лівих прямокутників і отримуємо формулу, де дельта – це похибка. Розрахункова формула переписується вже без дельта. І тут, і у наступних розрахунках будемо вважати, що коли ми пишемо y у дужках x, то це в нас точне значення. Коли ми пишемо y просто з індексом, це в нас буде наближене значення у тих самих точках. Отримали розрахункову формулу Ейлера, вона проста, як ви бачите, і має перший порядок точності. Похибка цього методу пропорційна h у квадраті. Як ведеться розрахунок за цією формулою? На вході у нас є x0, y0 і n. Це дано. F в точці x0, y0 ми можемо знайти. H можемо розрахувати. Ну і, до речі, буває навпаки. H відомо, n ми розраховуємо. Тоді x1 – це є попереднє x, x0 плюс крок. y1 за формулою Ейлера – це розраховується через x0, y0. Наступне значення x2 – це x1 плюс крок, y2 також розраховується через x1, y1. І так далі. Всі до xn-того, yn-того. Давайте з вами розглянемо геометричну інтерпретацію для методу Ейлера. Зараз на рисунку ви бачите функцію y від x, яку ми шукаємо, яка в нас невідома. І точка x0, y0 – це в нас дано з задачі Каші. Відома формула для дотичної. Якщо згадаємо задачу Каші, то y' – це дорівнює f від x, y, в нашому випадку x, y, i. Перепишемо у вигляді більш зручного для того, щоб зобразити цю пряму на рисунку. І знайдемо у точці x0, y0. І проведемо її на графік. Далі, за формулою Ейлера розраховуємо x1 та y1. В цій точці x1, y1 ми теж знайдемо формулу для побудування дотичної і проведемо її. Знову за формулою Ейлера знаходимо x2, y2 і знов таки будуємо дотичну. І так далі. Якщо з'єднати ось ці всі точки, знайдені відрізками прямих, то ми отримаємо ламану, яка називається ламана Ейлера. І ось ця ламана і є наближенням нашої функції y від x, яку ми з вами шукаємо. Нагадаємо, що на кожному кроці метод Ейлера має перший порядок точності пропорційно h у квадраті. Ну, у нас 0,1, 0,1 у квадраті. І треба сказати, що з кожним кроком похибка систематично збільшується. Давайте розглянемо ось такий приклад, не повністю, але просто для ілюстрації. Треба розв'язати задачу Каші. Відрізок ми візьмемо 0,1 і з кроком 0,1. І так, в нас є значення x0, y0 із завдання – це 0 і 1. Можемо знайти значення f. І далі розраховуємо за розрахунковою формулою. x1 – це попереднє x0, 0 плюс крок 0,1. І розраховуємо y1 за розрахунковою формулою, отримуємо значення. Далі x2 буде 0,2. І y2 розраховуємо через значення в точці x1, y1.
І так далі. І ми отримаємо ось таку таблицю значень. І я хотіла вам показати, що ось це і буде наша відповідь. Тобто не формула для функції Y, а таблиця її наближених значень у визначених точках. Нагадаємо собі, що у нас методи наближених обчислень, і дуже важливо знати похибку, знати точність, з якою ми знайшли ці значення. Про похибку більш детально ми розглянемо у кінці відео, а поки що скажу таке, що досить часто на практиці використовують метод подвійних перерахунків. Що це означає? У нас тут крок 0,1. Ділимо його на 2, зменшуємо вдвічі, і знов-таки отримуємо таблицю значень функції в тих же точках. Але, звісно, це будуть інші значення. Потім нам буде потрібно порівняти попарно значення в цих точках, які ми отримали. Метод Ейлера має невеликий порядок точності, тому є його модифікації. І так, удосконалений метод Ейлера. Інтеграл, повертаємось знов-таки до тієї ж формули. Інтеграл справа. До нього застосовуємо формулу середніх прямокутників і отримаємо ось такий результат. Розрахункова формула звідси витікає. Наступна. Тут вже цей метод має другий порядок точності, тобто похибка пропорційна аж у третьому ступені. Також є удосконалений метод Ейлера-Коши. Тут ми до цього інтегралу в правій частині на частковому відрізку застосовуємо формулу трапеції, і формула розрахункова буде виглядати наступним чином. Другий порядок точності, як у передньому разі, і похибка пропорційна аж у третьому ступені. Схема розрахунку називається предиктор-коректор. Через те, що подивіться, спочатку y плюс 1 ми розраховуємо фактично за методом Ейлера, а потім коректуємо, уточнюємо значення. Перш ніж перейти до наступних методів, хочу сказати, що є і інші удосконалення модифікації для методу Ейлера. І коли ви будете дивитися літературу, хочу сказати, попередити, що є деяка неузгодженість у назвах. Є назви модифікований метод Ейлера, полагоджений метод Ейлера. Всі вони, їх можна використовуватись, дивіться на формулу. Йдемо далі до наступних методів. Дуже популярними є методи Runge-Kutta порядку P. P – це порядок точності методу. Буває першого, другого, третього, четвертого і вище. Ці методи популярні, бо вони мають багато переваг, вони зручні для програмування, вони однокрокові, тобто для того, щоб знайти значення в наступній точці, треба знати значення тільки у попередній точці. І можна застосовувати змінний крок інтегрування, що забезпечує економію обчислювальних ресурсів. Звісно, є і недоліки, зв'язані з тим, що обчислювати треба функцію f від x, y в кількох точках на кожному кроці, в методі Ейлера це менше. І є деяка проблема з оцінкою локальної похибки, бо гарантовані оцінки здебільшого завищені, і важко оцінити похибку розв'язку задачі. Розглянемо методи Runge-Kutta четвертого порядку, бо вони із всіх методів і є найбільш вживаними. Загальний вигляд формули у вас на екрані. К1, К2, К3, К4 розраховуються через h помножити на функцію f. І, як ви бачите, сюди входять багато невідомих змінних, 13 невідомих параметрів, і доведено, що є нескінченна множина таких формул.
Ми з вами не будемо робити математичні викладки, просто скажемо, що ми будемо застосовувати з цієї множини ось такі формули. Так, пробачте, спочатку сюди ось такі формули, які найбільш часто використовуються. І тут я недосказала, що похибка. Ми сказали, що це методи Рунгекута четвертого порядку точності, тобто похибка пропорційна аж у п'ятому ступені. А тепер про оцінку похибки наближеного розв'язку. Важлива тема, коли мова йде про наближені обчислення. Нагадаємо, що наближеним рішенням є множина точок. І це означає, що ми похибку повинні оцінювати для кожної з цих точок. І найбільш часто використовується правило Рунге подвійного перерахунку. Можливі три різних варіанти, що треба зробити, в залежності від того, як поставлена ваша задача. Перший варіант, коли в нас задано крок інтегрування. І нам треба визначити, які точні цифри є у наближеному розв'язку у кожній точці x, i. І так, ми робимо у кожній точці x, i обчислення двічі з кроком h і з кроком h над. І потім робимо їх порівняння. Десяткові розряди у цих числах, які співпадають і вважаються точними цифрами наближеного розв'язку. Тепер друге. Якщо в нас задана точність епсилон, з якою нам треба знайти розв'язок, і нам треба підібрати, ну, спочатку метод і підібрати крок інтегрування h. Пробачте, буде багато тексту, бо це важливо. Так ось, ми оце інтегрування з кроками h і h на 2 повинні вести паралельно і на кожному кроці порівнювати ці значення для того, щоб на кожного встановлювати узгодженість або неузгодженість між цими значеннями. Якщо у нас в точці x і якийсь різниця по модулю між цими значеннями менше епсилон, то на наступний на розрахунок для наступної точки ми можемо крок аж залишити, який був, або навіть збільшити. Якщо ж у нас на якомусь кроці різниця по модулю більше або дорівнює епсилон, то крок треба зменшити. Зазвичай його ділять навпіл. Це, до речі, забезпечує автоматичний вибір кроку інтегрування. І третій випадок, коли нам треба оцінити похибку у кожній вузловій точці. Ми вважаємо, що для цього, по-перше, відомі ці значення, ну, тобто ми їх розрахували. Потім на кожному кроці похибка методу пропорційна h p плюс 1. Ми це писали для кожного методу, і на кожному кроці вона однакова. Ну і вже теж казали, що сумарна похибка методу включає всі похибки, зроблені на попередніх кроках. Без математичних викладок запишемо ось таку формулу і оцінки похибку методу за цією формулою і називають правилом Рунге. В цій формулі P – це порядок точності методу. Як ви пам'ятаєте, для методу Ейлера це P дорівнює одиниці, тобто можна записати ось так. Для удосконаленого методу це двійка, тому буде 2 в квадраті мінус 1. Ну і поділити на 15 для методу Рунгекута четвертого порядку. Знайти наближене значення з цією заданою точністю епсилон. Це означає якраз підібрати крок h, щоб виконувалась наступна умова. Практично це означає, якщо ми кажемо максимальне значення дельта менше, ніж епсилон, практично це означає, що всі дельта менше, ніж епсилон.
Ми можемо забезпечувати точність розрахунку або з постійним, або з автоматичним вибором кроку. Спочатку постійний крок. Вибирають деякий малий крок аж на початку. В кожній точці роблять подвійний перерахунок з кроками аж і аж на два і оцінюють похибку. Якщо умова, яку ми записали раніше, що дельта ETC менше епсилон не виконується, то ми за нове аж беремо аж на 2 і повертаємося на крок 2, на пункт 2. І повторюємо цей процес подрібнення кроку до тих пір, поки умова не буде виконана. Автоматичний вибір кроку. Починаємо з того самого, тобто вибираємо деякий досить малий крок аж. Потім, на відміну від попереднього, в першій точці X1 робимо подвійний перерахунок і в першій точці оцінюємо похиб. А ось далі ми вибираємо подальше аж за одним з двох правил. Тобто, якщо у нас дельта більше епсилон, подрібнюємо крок, якщо менше, то в залежності від того, наскільки менше, збільшуємо або залишаємо тим самим. Тут важливо сказати ще раз про перший крок. Якщо перший крок був невдалий, тобто дельта більше епсилон, то його вже на самому початку зменшують, тобто ми повертаємося на етап перший. Перший крок у нас повинен бути вдалим, тобто виконуватися дельта 1 менше, ніж епсилон. Для методу Ейлера ми з вами розглядали приклад. Тут у цій таблиці ви бачите значення розраховані за трьома різними методами. Це не подвійний, це саме перший перерахунок для кроку 0,1. І останній стовпчик – це точне значення, тому що для усієї задачі каші ми можемо знайти точну формулу. Перевіряти точність методів за такою таблицею без додаткових розрахунків – це погана ідея. Просто я хотіла вам показати, що за кожним методом ми знаходимо різні значення, різні таблиці значень для тієї функції, що ми шукаємо. І деякі з них дуже сильно відрізняються від точного значення, тобто потрібен перерахунок. Ще раз хотіла наголосити про важливість перевірки точності, перевірки похибки. Ну і ще раз хотіла сказати про те, скільки знаків треба залишати. Якщо, наприклад, ви знайшли ось значення за формулами Runge-Kutta з точністю до 4 знаків після коми, то це означає, що результат теж треба виводити 4 знаки після коми, які ми стверджуємо, що вони знайдені із заданою точністю. Поки все про чисельний розв'язок звичайних диференціальних рівнянь, дякую вам всім за увагу.